саміту НАТО, власне, сказали, що лідери країн НАТО затвердять багаторічний пакет підтримки України, який наблизить її до Альянсу. Певні гарантії будуть надані Україні. Що дають нам ці гарантії, наскільки вони важливі на даному етапі саме для нашої держави, на вашу думку? Ну, таке велике знеболююче для України, яка зараз горить, да, частина нас горить. Дивіться, нам швидше за все будуть на тривалій перспективі допомагати озброєнням, боєприпасами, підписують документи, що навіть там після війни постачання не зменшиться, можливо, навіть збільшиться. І, можливо, десь ми будемо просто купляти, десь купляти з дисконтом, десь безкоштовно передаватися. Ось такі гарантії, зрозуміло, там навчання пілотів, там матросів, це все буде. Але ще раз, я більш ніж впевнений, що жодні, от взагалі, навіть там, не знаю, там світові гарантії не захистять Україну на майбутнє. Всі гарантії, вони підписуються якимись конкретними особами, вони мають тенденцію до цивілізованому світі, до там були президентські вибори, там новий президент, новий уряд, новий парламент, хто підписував, ми вже бачили цей, да, Будапештський документ, що він не спрацював взагалі. Ще раз, на моє переконання, є дві гарантії безпеки України. Це Збройні Сили, це наш ВПК. Після закінчення війни, навіть вже зараз ми повинні свій ВПК розганяти, виносити за міста, закопувати глибоко під землю, там на десятки метрів, щоб убезпечити їх від російських ракет, російських шахетів. І, до речі, ми повинні розуміти, що може бути, я нікого не лякаю, але може бути такий варіант, коли війна закінчиться, да, ну, росіяни там вийдуть, але якщо режим залишиться той самий, то нас можуть періодично очікувати прильоти шахедів, які вони зараз виготовляють, ну, верніше, розгортають виробництво в Казахстані, в Татарстані. Ось це 1300 кілометрів від України. І нас можуть періодично кошмарити цією історією. Ми повинні готуватися до відсічі цієї загрози. Пане Іване, знаєте, дуже б хотілося б звичайного людського такого повідомлення від НАТО. Ми беремо Україну в Альянс. Потім виходить Столтенберг, каже до Путіна: мужчина, дивись, в тебе є 72 години, аби вивести всі війська. Далі ми будемо говорити по-іншому. І він або виводить, або говоримо по-іншому. Все, Україна в НАТО, п'ята стаття діє, ніхто нас не чіпає, і все дуже добре. Це, звичайно, десь у снах, мені здається, тільки може бути. І дуже багато чого залежить від поля бою, насправді, те, що відбувається і на півдні, і на сході нашої держави, дуже проекційно впливає навіть і на політичні рішення, і я впевнений на розмови в кулуарах у Вільнюсі, на саміті НАТО. От наскільки пов'язані ці речі, поле бою і політичні рішення? Тяжкі часи народжують світлих людей, да? А світлі часи народжують тяжких людей. В Європі все дуже-дуже добре для них. От я вам скажу так, для них от зараз велика проблема, для Німеччини, наприклад, у них другий місяць поспіль падає там виробництво, там, здається, на 0,1%, да? Вони там, ну, і для них це гуй-гуй, це такий тривожний сигнал. Тобто порівняння, що є проблемою для них, да, і що є проблемою для нас. В Європі немає лідерів, на жаль. Хай не ображається, мало країн, де є лідери. Я про це постійно наголошую, але це не просто метафора, це не просто там фігура речі, ні, ні в якому разі. Тобто люди, у яких є повноваження, той же Столтенберг, да, в нього є повноваження, він може натиснути на всіх своїх, там, окей, може не на всіх, а на велику частину країн-членів Альянсу, для того, щоб ще більше допомогти Україні. Показати зуби Путіну, да, що там ввести війська, наприклад, в Україну. Окей, хай не НАТО, хай коаліція країн НАТО. Це можливо. Але, на жаль, вони більше політики, вони більше про спілкування, про можливість домовитися. Не дарма ж вони вважають, що якщо проблему можна вирішити грошима, то це не проблема, це тільки розходи. Да? Тому, на жаль, поки що от в такому темпі вони рухаються. Ну, немає лідерів. Ну, їм потрібні лідери, дійсно, які готові ухвалювати рішення, які можуть, хай в коротку перспективу, негативно повпливати на їх кар'єру, на їх рейтинг, але потім, там, наприклад, там за рік, за два їхні імена будуть там
платиновими літерами вбиті в історію. Там їм там будуть давати її там Нобелівську премію миру, там не знаю, якісь інші премії. Так, зараз вони можуть програти, але вони чіпляються зараз за свою посаду, за свій оклад. Не забувайте, у там цих лідерів серйозні оклади. На жаль, це поки що проблема України. Це виключно проблема України. Так, ну і, до речі, у Білому домі заявили, що Україна поки що не відповідає усім вимогам до вступу до НАТО. Сам же Байден сказав, що треба знайти і розробити раціональний шлях до України, ну, для того, щоб Україна, власне, вже відповідала всім вимогам для вступу до Альянсу. Тож, на вашу думку, чи будуть допомагати західні партнери досягти тих самих вимог і досягти того рівня держави, аби вона була готова до вступу? О, а тут же м'яч на нашій стороні. Тут вже повинні робити всі ми. І питання починається з нас самих. Тут не можуть нам допомогти, наприклад, да, там, змінити якесь законодавство. Це ми повинні змінити. Ми, там є певні рамки, в які ми повинні вкластися. Це не означає, що ми повинні зробити, от як вони написали, от там багато хто вважає, ой, нам прислали законопроект якийсь, да, там, з Європи, і ми повинні його ухвалити, щоб відповідати. Ні. Там є певні позиції, наприклад, там по правоохоронцю, да, там, ну, щоб там кількість була там співмірна, ну, правоохоронців певних там категорій з кількістю населення України, да. Повноваження повинні бути там такі причесані, да, там, не було, щоб там ге-ге-ге, всім займатися, ні за що не відповідати. Там зменшити якісь там напрями діяльності, передати їх в інші органи. Тобто це такі речі, які повинні зробити ми, да, от, наприклад, там реформа там Нацполіції, там служб безпеки, що зробити, розвідка, контррозвідка, як вони будуть взаємодіяти між собою. Англійська мова. Англійська мова повинна бути must-have всюди, просто там от військові. Військові повинні не просто там знати там 2-3 слова на англійській. Ні, це знання всіх термінів, всіх нюансів, назва підрозділів, як вони на англійській мові інтерпретуються, якісь там жаргони на військовому, ну, вірніше, сленг військовий, назва там департаментів підрозділів в НАТО, хто за що відповідає. Тобто це серйозний процес, який повинні зробити тільки ми. Це не стосується, що у нас, наприклад, є на озброєнні там танки натівські. Все, ми знаємо, як там їздити на леопарді, ми готові. Ні, там це набагато глибше. Пане Іване, дякуємо, що змогли долучитися до нашого ранкового марафону. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього та співробітник СБУ з 2004 по 2015 роки. Дякуємо вам. Дякую, до побачення. До побачення.